Всім привіт, з вами BMTM Daily Ukrainian, і сьогодні ми попитаємо всіх людей в нашій школі, скільки коштує в них лук. Сьогодні у нас Civic Day, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і погнали! Добрий день, представтесь, будь ласка. Добрий день, я Оля. Розкажіть нам сьогодні трошки про свій лук, скільки що коштує? Це кофта шейна за 12 баксів, це штани за 90 баксів з гаража і кросовки, я не знаю, скільки коштують. А ця підв'язочка? Мені подарував колишній парень, бойфренд. Він коштує, не знаю, 90 баксів. Ну, непогано. Добре, дякую. Доброго дня, представтесь, будь ласка. Містер Колос. Ото супер. Можете сказати, скільки коштує ваш лук або чеснок? Ні, не скажу. Я встидаюся. То скажіть, скільки коштує лук фізрука? Або не коштує, просто розкажіть, скільки коштує. Я до Костко йду купувати. То багато не коштує. Адідас, шорти. То що, такі в Костко продаються? Напевно. New Balance, черв'яки і футболка з Костко. Супер. Дякую. Ну то добре, дякую вам. Добрий день, представтесь, будь ласка. Доброго дня, це я, Володимир, суперзірка цієї школи. Розкажіть нам, будь ласка, трохи про свій лук, скільки що коштує. Два лями доларів. Кепос 40 баксів, репер купив. Лице безплатно, поняли? Я не знаю, де я взяв сведер. Сумочка на секунді взяв за 3 бакси. Штанятка, я теж не знаю де, але я думаю, десь 2000 доларів. Кроси самі дефолтні, але самі круті. Типа, знаєте, щось таке незвичайне, новеньке. Коштують вони десь, ну, типа, як Balenciaga якісь, 5000, якісь незвичайні такі, жорсткі. І носки в мене Puma, а кроси Nike, тому я крутий. Ну, тоді нормально, дякую, дякую. Ну, так, ні. Добрий день, представтесь, будь ласка. Це я, Богдан. Ну, нормально. Розкажіть трохи про свій лук, скільки що коштує. Та мій лук називається студентський. Ну, як студент, як справжній студент. Так вдіваються десь з 20 до 40, і так можна все життя ходити, в принципі. Ну, так. Ну, от рубашка, не знаю, віддали. Футболка. Слава Україні. Героям слава. Джинси Левіс. Та кросовки Nike. Ну, все так. Ну, нормально. Доброго дня. Представтесь. Антон, получається. Получається. То розкажіть про свій лук. Який він? Як ви його вдягли і чому? Давайте. У мене такий приблатняний лук. Почнемо знизу до верху. Черевики, чоботи. Ну, самі круті на цій планеті. Лише в мене такі є і у Майкла Джордана. Тоді штани якісь, не пам'ятаю звідки, вельветові такі, як так би мовити, і до церкви можна вдягнути, і не тільки по святам, ну, понятно. Кофточка така прикольна, синя, не знаю звідки, що в мене є, браслет, ну, безцінно. Тоді цепочка, два рази безцінно, що є, сережка, таке напівбезцінно. І септом задурно. Та дякую вам. Гарного дня. Hi, sir. Can you tell me about your look? Добрий день. Можете розказати нам про свій лук, будь ласка? My look. Today I'm wearing H&M hoodie, retro t-shirt, Zara pants, and Converse. Сьогодні худі H&M, Video Arcade Game футболка, штани Zara і Converse. Дуже добре. Thank you so much, sir. Thank you. Good job.